Друзі, всім привіт! Тема сьогоднішнього відео буде, як можна швидко зробити садовий бур із підручних матеріалів. Показувати, друзі, буду на своєму прикладі. Ось зробив доволі швидко, ну не знаю за скільки хвилин, за 20. Виникла потреба викопати, значить, яму під стовпчик. Ну і вирішив швиденько зробити цей бур. Значить, що я взяв? За основу взяв трубу. Дивіться самі, друзі, довжина. Я собі взяв так, щоб мені було зручно по плечі. Наприклад, ось моя рука. І це рівень моїх плечей. Щоб можна було хоча б як-небудь натискати на бур. Створювати тиск, щоб він заглиблювався. Значить, вирубав з бляхи, скільки тут, двійка, напевно, вирізав з двійки такий круг всередині під діаметр труби вирізав отвір і зробив розріз. Ось таким чином, болгаркою зробив розріз. Значить, надів на трубу, обварив, а з самого низу труби, значить, виточив такий, вирізав накінечник трьохкутний. В трубі зробив два заріза, вставив в цей трикутник, ну і відповідно обварив його. Так само і оцей, що це воно таке, шнек, напевно, чи що. І так воно, в принципі, в мене і залишилось. І до основної труби відрізав, скільки тут, сантиметрів 50, значить, ручку так само приварив до цієї основної труби і вийшов ось такий от бур. Я вже ним тільки що пробував копати. Земля, в принципі, сира. Вчора йшов дощ, вона саме підсохла. Ну, зараз можна, в принципі, попробувати, щоб наглядно подивитися, як він працює. Ну що, пішли в сад. Як я сказав, земля сира. У нас після дощів 2 дні, а то й 3 дні йшов дощ. Значить, сюди я ще з 5-міліметрової пластини вирізав такий от ніж сюди. Пізніше я його заточу і приварю. Це на той випадок, коли земля буде сухіша і треба буде копати стопчики, наприклад, да, то буде такий різець, який буде врізатися в суху землю, ну і полегшувати роботу. Ну ось я вже почав, ось така ямка. Зараз поставлю телефон в штатив, ну і продовжимо. Бур доволі легко сам заходить, я навіть не прикладаю зусиль, щоб тиснути на нього. Він під своєю вагою добре заходить в землю. От, бачите, як? Легесенько йде. Ну, по-перше, земля не суха, м'ягенька земелька, ну то він мусить лізти сам по собі. От. Отак. Ось така, друзі, у мене в господарстві з'явився такий інструмент. Буквально, я вам кажу, за 20-30 хвилин я його швидко зробив. І доволі непогана річ. Легше, ніж заступом копати, швидко. Ну, рекомендую, друзі, кому є потреба, можете так швидко собі зробити такий інструмент.